Обмеження руху автотранспорту на вулиці Хлібопекарській, 34 у Чернігові продовжили до 15 червня. Відповідне рішення погодив виконавчий комітет Чернігівської міської ради. Перекриття ділянки у центрі міста пов'язане з необхідністю виконання аварійних робіт на магістральній тепловій мережі КП «Теплокомуненерго». Зазначимо, раніше рух цією дорогою планували обмежити до 10 червня. Проте об'єми зварювальних робіт збільшилися і виникла потреба у продовженні терміну.